Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція Artmix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу. Презентація 6-ї збірки поезії талановитої Ольги Кацян відбулася у будинку дитячої та юнацької творчості. Збірка вийшла під назвою «Візаві», що в перекладі означає «той, що навпроти». Чому саме така незвичайна назва, розповіла сама поетеса. Мене дуже часто запитували, чому «Візаві». Бо в перекладі із французької це словосполучення означає «той, що навпроти». Кожного дня, кожної хвилини, кожної миті перед нами навпроти хтось стоїть. Це може бути людина, це може бути якась нежива істота, це може бути взагалі абстрактне поняття, любов, кохання, мрія, муза, вибір. І що б то не було, ми показуємо свій характер, свою сутність, саме стоячи візаві. Ольга почала писати ще змалечку, і перша збірка вийшла, коли їй було лише 9 років. Родина завжди підтримувала її творчі починання. Вона почала писати, як ми приїхали з Росії, де вона там навчалася. Перша її збірка вийшла, їй було 9 років. І потім їй стало цікаво писати, вона займалася в театрі. В неї були, перша збірка в неї була російською і українською мовою. Потім вона стала писати взагалі тільки українською мовою. Потім вона з 5 класу почала займатися в школі журналістикою. І зараз вже 6-й рік вона закінчує школу. Вона головний редактор шкільного журналу «Team Time». Їй подобається працювати, так що і я з чоловіком, і родина хочемо допомогти їй в той напрямку, в якому вона хоче працювати. Неодноразово виникали сумніви щодо випуску нової збірки, адже авторка вважала, що потрібен ще час, аби подорослішати. Але рідні та знайомі з нетерпінням очікували на нову книгу і всіляко допомагали у цьому. І нарешті, за 2 роки сумнівів, Ольга наважилась на випуск нової книги. Я вважаю, що ця збірка у мене найпотужніша з усіх, тому що в усіх попередніх якось прослідковується тематика дитинства, наявні певні дитячі віршики, хоча не дуже люблять, коли я так говорю. Ця збірка мала право на життя, мені її пророкували десь 2 роки. А коли після творчого вечора, який відбувся в минулому році, за мною ходили і говорили, ну тобі вже пора видавати збірку, в тебе багато написано. Але я вагалася, вирішувала, що я не доросла, і вона народилася спонтанно завдяки будинку дитячої юнацької творчості. І мені хотілося якось по-особливому закінчити школу, і тому вийшла 6-та збірка. Місце для творчої зустрічі обрано не випадково, адже в цей заклад дівчина ходила із самого маличку, і саме тут формувався її талант. На заході пролунало чимало теплих слів від вчителів та наставників, рідних та друзів, а також привітала юну поетесу методист методичного кабінету управління освіти і науки Алла Мельникова. Хочу привітати саму талановиту, обдаровану дівчинку нашого міста. Дівчинку, тому що дівчинку, молоду, юну, але вже настільки обдаровану, яка досягла в своєму житті дуже високих звершень. Справа в тому, що Олечка стала переможцем обласного конкурсу «Зерна доброти». Бажаю тобі так тримати, натхнення тобі, здоров'я, щоб твоя муза ніколи тебе не залишала. Вітаю! На заході присутні мали змогу насолодитись поезіями 6-ї збірки Ольги Кацан, які зачитували вихованці студії «Чабрець», а також сама поетеса. А чайки квилять осінь, і море шаленіє на жаль. І кроком ніжним, зміряно весільним, вступає урочисто листопад. І босі ноги, сніжно-біловаті, торкаються холодного піску. І ці думки такі приземкуваті, з часу катушки змотують в піску. І ти тремтиш від холоду і блаженства, вдихаючи це море ніжне лави. За цю хвилину щирого шаленства усі скарби душі вітати лави. І волосся, ніби порване вітрило, спокійно віддається в руки вітру. І спогади щасливі і мріливі. Тож побажаємо юній поетесі подальших творчих злетів та нових ідей. Наталія Басюк, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».